Чому пес живе коло людини? Українська легенда. Давно, дуже давно жив собі самітній пес. Нарешті надоскучило йому самому блукати в лісі, і він вирішив знайти собі друга товариша. Але хотів, аби цей його товариш був найсильніший з усіх тварин. Лісові звірята радили йому піти до вовка. Пішов пес до нього і каже: «Вовче, брате, живімо разом!» Вовк відповів: «Чому би ні?» Почали жити разом. Раз, як ночували в лісі, почув пес якийсь шелест і почав трястися, боятися. Збудив вовка, а той йому й каже: «Будь тихо, бо прийде ведмідь і з'їсть нас!» Пес тоді здогадався, що ведмідь сильніший за вовка. Пішов до ведмедя і каже: «Ведмедю, братику, живімо разом!» «Коли разом, то разом», – відповів ведмідь. Минула коротка доба. Раз на зорях почув пес якийсь шелест і почав боятися. Пробудився ведмідь та й сказав: «Заховаємося в корч, бо ще надійде лев і роздере нас обох». Подумав пес, що лев має бути сильнішим. Залишив ведмедя і пішов до двору короля лева. «Леве, леве, король звірів, живімо разом!» «За слугу прийму тебе», – відповів лев. Пес зостався з ним. Одного разу ввечері почав пес боятися і почав вити гавкати. Вибіг лев із палати і каже йому: «Мовчи, бо ще надійде людина і застрелить нас обох». Пес замовк, але здогадався, що людина має бути сильнішою, коли її лев боїться. Пішов пес до людини і пристав на службу до неї. Від того часу і живе пес з людиною.